ні для кого не секрет, що є таке рішення Ради Європи ПАРІ. І, власне, це, скажімо, не була легка перемога. Оскільки, як інформували депутати, члени делегації, які працюють з початку тижня на засіданні ПАРІ, спочатку думка депутатів була зовсім інша і дехто вагався. І тільки такою системною роботою, системним переконанням, розповідями про те, що відбувається насправді в Україні, змогли наші депутати переконати європейських колег в тому, що все ж таки Росія продовжує агресію, і розказати про ці жахливі події в Маріуполі, жахливі події на сході України, і відповідно було прийнято дане рішення. Тому наша робота як парламентарів і наша робота, в принципі, це робота кожного завдання українця – доносити інформацію до наших партнерів, до світового співтовариства, що в критичні моменти ми могли опиратися на однозначну думку і на однозначну позицію Європи. Тому однозначно це перемога, однозначно це велика робота наших депутатів, і, власне, я сподіваюся, що вона буде продовжуватися в такому ключі, і ми зможемо донести інформацію до більшої кількості населення світу, щоб сфокусувати все ж таки проблему на Україні.